Я вітаю всіх на своєму каналі. Якщо ви помітили, то тематика мого каналу трошечки відрізняється від того відео, яке я хочу записати зараз. Але змусило мене це зробити одна простенька річ, тобто проблема, з якою я нещодавно зіткнулася, тобто бажання, з яким я зіткнулася. Отже, я придбала старенький iPhone. І мені було дуже неприємно, я була дещо в шоці від того, що сюди не можна перенести мою улюблену музику. І тому почала шукати інформацію в інтернеті. Я передивилася декілька порад. Одна з них була встановити додаток на iPhone GarageBand. Але ця спроба відпала само собою, тому що тут у мене дуже мало пам'яті. І 1,5 гіга просто не ставали сюди. Другим варіантом було використати комп'ютер і програму iTunes. Скажу так, я пробувала, виконувала всі рекомендації, всі дії, але нібито воно писало, що сюди закачалось, а насправді нічого не відбувалося. І якось я спробувала той метод, яким я володію, скажімо так, і він спрацював. Від щастя, я просто не пам'ятаю, на які кнопки я тисла і що я робила. Але хочу сьогодні закачати ще одну пісеньку, яку я вже вчора часу не мала закачати. І пропоную вам приєднатися до цього процесу. Дивлячись поради всяких блогерів, я вставляла і так, і сяк, слідкувала за їхніми порадами. Через iTunes вставляла, потім на стол перекидала, там синхронізувала, туди-сюди робила, у мене нічого не вийшло. Я зробила так, як я вміла, що мені прийшло в голову. Отже, нам знадобиться лише дві програмки. Це Movavi Video Suite і iTunes. Відкриваємо наше Movavi Video Suite. Ось я вже відкрила. У нас висвітиться ось таке віконце, нам потрібно аудіо. Включаємо на аудіо і натискаємо конвертація аудіо. Так, обнаружено. Хай підключимо. Раз я вже підключила, значить підключимо. Ну, по-перше, я хочу одразу вибрати папку, в яку я буду його зберігати. Давайте на робочий стіл. Я кину вибір. І тепер беру свої завантаження, і мене ось цікавить, наприклад, оця пісенька. Причому пісенька ця вся, ви бачите, да? 3,12 МБ. Перетягла. І тепер в який формат мені його треба переформатувати. Я обираю аудіо. У стрічці тут, як ви бачите, є різні MP3 для Apple. Отже, я обираю ось це яблучко красиве. І в цьому списку я обираю, воно так і написано, рингтон для iPhone. Формат M4R. Тисну. Все. Ось він буде M4R. Стартує. Все, ця програма нам більше не потрібна. Закриваємо її. Відкриваємо наше iTunes. Зараз чекаємо, поки він знайде наш телефон. Він у мене підключений. Бачите, пішла синхронізація. Чекаємо. Пише, некоторі об'єкти, тралі-валі, включає ля-ля-ля, не були скопіровані. Ну, раді Бога. Окей. Тут у мене 1, 2, 3, 4, але сьогодні я закинула ще 3 пісні, і тому там у мене 5-6, начебто так, повинно бути. Отже, що ми тепер робимо? Шукаємо. Наш, ось він, конвертований файл. Бачите? Ми зробили з пісню, ось він так виглядає. Ми кидаємо його ось сюди.
там, де пісні вгорі. Бачите? Закинули. Нічого не відбулося. Але тепер ми тиснемо вниз під піснями, бачите, iPhone, ваш iPhone там висвітиться, ось сюди. І обираємо звуки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пісень у мене. Значить, ось сюди в пісні вгорі я закинула, нічого не висвітилось, одне попередження. Давайте, і тут у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість. І давайте я натисну ось цей значок у вигляді телефону, тобто синхронізую його. Видно, да? Синхронізувати. Відбувається знову синхронізація. Знову вискакує попередження. Я погоджую, що вони не були начебто скопійовані. Синхронізація закінчилась. Я йду знову до своєї до своїх звуків. Ось, будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5, 6, уже 7 пісень з незрозумілою назвою з'явилось. Так, граємо. Бучинська. Бучинська. Причому обрізано воно автоматично на 38 секунд, як для рингтону. Зараз перевіримо на телефоні. Так, при вас від'єднуємо. Відбираємося, заходимо в налаштування. Так. Нам потрібні звуки. Гортаємо. Так, ніхто. Ну, будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось оте незнайоме. Отже, цей метод виявився для мене набагато простіший, зручніший, ніж всі поради блогерів, яких я передивилася. Я сподіваюся, що стало вам у нагоді. І тому дякую вам за увагу. Сподіваюсь, до зустрічі. Підписуйтесь на канал.